Розпрощався з посадою. В Кропивницькому відправили у відставку голову обласної ради Сергія Шульгу. Державний орган він очолив наприкінці 2020 року. Однак дуже швидко через свою закриту управлінську політику посварився з депутатською більшістю. Крім того, голову не раз критикували за сумнівні кадрові призначення, що призвели до накопичення кредитних боргів комунальними підприємствами області. Питання про відставку пана Шульги депутатський корпус поставив ще місяць тому. Тоді пропозиція провалилася. Але з другої спроби звільнити голову обранцям таки вдалося. Однак не без гучного скандалу. Чому свою відставку вже екс-голова вважає незаконною? Та хто замінив його на посаді? Про це в наступному сюжеті. Позачергове засідання обласної ради, призначене на 10 ранку, вчасно розпочати не вдалося. У залі зібралось замало депутатів. Шановні депутати, прошу зареєструватися у системі голосування ВІЧ. Зареєструвалось 14 депутатів. Сесія неповноважна на даний час. Втім, сесію не перервали. Депутати з кількох фракцій почали стягуватись до залу лише через годину від початку засідання. Загалом зареєструвалося 40 обранців. Першим виступив депутат Олександр Горбунов. Він запропонував закрити 15-ту сесію та розпочати засідання 16-ї, на якому розглянути єдине питання – про звільнення голови обласної ради Сергія Шульги. Мовляв, з цим клопотанням третина депутатського корпусу зверталися ще 7 квітня. Протягом 14 днів цієї дати головою обласної ради, його першим заступником та заступником голови сесія скликана не була. Саме через таку бездіяльність голови обласної ради 22 квітня 2023 року однією третиною депутатів обласної ради від її загального складу було прийнято рішення про скликання 16-ї позачергової сесії Кіровоградської обласної ради 25 квітня 2023 року об 11 годині. Участь у засіданні вже 16-ї сесії облради в електронній системі підтвердили 43 депутати. Однак Сергій Шульга попередив, починати її протизаконно. Каже, це ніщо інше, як спроба захопити владу в стінах облради. Сьогодні зводять рахунки зі мною. Завтра, через вашу мовчазну згоду, дійде черга і до вас. Я вже неодноразово наголошував, що за посаду не тримаюсь. А я тримаюсь за зміни, які розпочав, за людей, які стали рішуями цих змін, за розвиток і євроінтеграцію Кіровоградщини. На захист керівника облради стала депутатка від забороненої партії ОПЗЖ Людмила Давиденко. Застосувала стару перевірену тактику. Почала блокувати трибуну для виступів. При 8.2 регламенту обласної ради оголошується прізвище депутатів. Я хочу запитати. Трохи вгамувавши емоції, депутатка заявила, що піднімати питання про переобрання голови можна лише тоді, коли він прозвітує перед обранцями. А доти – це свавілля опозиції та політичний тероризм, який вигідний окремим політикам в облраді. Це йде захоплення влади, і всі це розуміють, бо комусь треба чомусь сьогодні так поступити. Що заважало сьогодні опозиції зайти на сесію, на який би прозвучав звіт, на 40 сторінок звіт, та соромно ж буде. Людина буде звітувати і розповідати, що зроблено командою, а вони будуть достроково припиняти повноваження. Їм подобається ось такий спосіб це зробити. Підтримали голову облради і представники фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Вони переконані, звільнення Сергія Шульги в такий спосіб суперечить регламенту, тому їхня фракція участь у голосуванні не брала. Подумайте, яку ми зараз бомбу закладаємо в нашій подальшій роботі. Є закон України, є наш регламент. Я виступаю за законність і не проти того, щоб розглядати питання недовіри голові обласної ради. Але наша фракція виступає за те, щоб це робилося в законний спосіб. Попри застереження та протести колег, депутатська більшість колективно розпочала 16-те засідання сесії і додала питання про переобрання голови в порядок денний. Голосування за очільника облради за законом має відбуватися таємно, тож роботу розпочала і лічильна комісія. Було затверджено форми бюлетенів для волевиявлення. І прямо в сесійній залі взялися монтувати кабінку для голосування.
Таємне голосування за відставку голови облради розпочалося по обіді. Підтримали звільнення Сергія Шульги 39 із 41 депутата з тих, що проголосували. Позицією обранців вже екс-голова облради обурений та збирається оскаржити їхні рішення в суді. Моя думка, що це незаконний спосіб, тому що була можливість проголосувати це на 15-й сесії. У зв'язку з тим, що вони поступили незаконно, я буду вимушений звернутися до суду і оскаржувати. І, скажімо так, щоб суд визнав ці рішення 16-ї сесії незаконними. Замінити Сергія Шульгу на посаді голови облради запропонували іншому слузі народу Юрію Дрозду. Той не заперечував. За його кандидатуру проголосували 37 депутатів. Пріоритетними на посаді голови обласної ради для мене є такі питання. Відкритості і гласності. Питання призначення керівників комунальних підприємств має повернутися у сесійну залу. Розглядатися депутатами на постійних комісіях та публічно. Робити це одноосібно, прикриваючись будь-якими посадами, неприпустимо. Обласна рада має бути сприятливим ґрунтом для реалізації ініціатив депутатів. Жоден запропонований проєкт, рішення чи пропозиції депутата не можуть бути проігнорованими. Після переобрання голови депутати передусім розглянули питання про закупівлю медобладнання для онкодиспансеру в Кропивницькому, а також про реорганізацію шкірвендиспансеру та наркодиспансеру в Олександрії. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».